Дівчата, для вас від телеканалу «Розпакуй ТВ» сукня «Севіль». Подивіться, яка вона невагома, стильна і як круто вона сідає на зріз 168 см. Широкий розмірний ряд, три чудових забарвлення та нереально крутий матеріал. Дуже стильний, практичний і найголовніше – це те, що в ньому не буде вам спекотно. Тож обов'язково замовляйте.